В Україні створили нового зернотрейдера. Міністерство юстиції України зареєструвало компанію Serents Global Merchants України зі статутним фондом майже 40 мільйонів гривень. Про це повідомляється в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, ЄДР, передає Інтерфакс Україна. Основним видом діяльності Serents Global Merchants України вказана оптова торгівля зерном, необробленим тютюном, насінням та кормами для тварин. Також наголошується, що Serents буде нарощувати штат трейдерів і сконцентрується на експорті зернових і олійних культур. Директором компанії значиться Лампракіс Лазос. Разом з ним в нову компанію також перейшли ще 6 колишніх менеджерів Луї Дрейфус Україна. Кінцевими бенефіціарами Serents Global Merchants України вказані Томас Шульц і Хелен Лавли. Раніше повідомлялося, що в кінці серпня з Луїс Дрейфус пішла частина топ-менеджменту, що відповідає за управління зерновим бізнесом. Також пізніше ЗМІ повідомляли про те, що колишні менеджери Луїс Дрейфус заснували в Швейцарії зерноторгову компанію Serents Global Merchants, за матеріалами сайту news.com.